внутрішньому, ніхто про це не пише. Я із розмови з Іриною зробила такі виставки. Його було боляче слухати всю цю. Він робив свої аранжування, він робив такі хори, готував такі хори за якістю співання, які могли пропонувати класичну музику, взагалі вокальну культуру, його у місті. У нього була маса хорів, він не задля заробітку, я так розумію, а була маса хорів задля того, щоб він їх навчив справжню хорову культуру. Він безкоштовно там здавав свої ноти, всі свої знахідки, всі свої аранжування. Аранжування, до речі, не лише хорової музики, аранжування вокальних творів, оперних творів, панелі, все, що подобалося, все, що могло бути емоційно. Він був дуже емоційною людиною, таким українським ліриком, жартівником. І іноді я пригадую його постать. Очі сміються, такі яскраві, з блискавками очі. А голос каже щось таке керуюче. І тоді не знаєш, чи тобі сміятися, чи боятися, що це керується. Працював з хором дуже цікаво, завжди міг жартами там спростувати якісь там які моменти. Всі його дуже любили, всі поважали. Завідуючи був 10 років. Тоді прораз там знову робив навчальні роботи і за його коротко перебуваючи. Консерваторії я тільки коротко. Не скажу. Але дуже важливо, бо про Юрія Івановича Кулика ми дуже мало знаємо. Це, до речі, один із основоположників харківської хорової школи. Да. І дуже мало написано, просто щоб це ім'я не пішло в забуття. Я дякую Алі. Але ми взагалі будемо мати надрукований збірник, це буде чудово. Це та харківська школа, в якій трималася по собі оця академічна традиція. Я тільки перерахую, які ораторії, опери, духовні твори і так далі, так далі. І висновки, заради чого все це я робила. Всі ці дефініції стосовно школи я проаналізувала і змоделювала на діяльність Моравського і Куліка, і вийшло так. Вагомість і повноцінність, перспективність розвитку Київської Моравської, Харківської Куліка, хорових шкіл, як культурної традиції, де буде проведений аналіз співвідношення, моделювання наявного фактологічного матеріалу системою універсальних принципів для концепції встановлення функціонування перспектив подальшого розвитку школи як мистецького з'явища. Перше, наявність особистості лідера на лицо, як кажуть, так? Історика, другий критерій, історико-географічний та часовий чинник, да? Полтавщина, Харків, Дмитрашківка, Київ. Стан наукового обґрунтування. І тут, і там було методичне забезпечення, підручники і так далі, і так далі. Рівень результативності, без сумніву, фестивалі, конкурси Моравського в останні часи і так само Кулика доводять результативність. Спадкоємність. Цей принцип свідчить, що кожна школа в своєму розвитку формує продовжувачі її традиції виконавчої сфери і в системі у вчитель-учень, відбуваючи сутність зрілого стану мистецької явища. І останнє. Вектор впливу виконавської школи, як роду традиції, розвиток музичного мистецтва. Це ми зараз маємо в той вектор, саме вектор впливу. Хочу додати, що робота в методі володіння чистотою методу і Моравського, і Кулика необхідна умова досягнення якості передачі знань та вмінь, їх сприйняття і засвоєння. Найголовніша цінність виконавського мистецтва базується на унікальності особистості творчого лідера. Дякую. Щиро дякую, Гала, за те, що ім'я Юрія Івановича. Ми сьогодні згадуємо.